Значний резонанс серед громадян нещодавно спричинила новина про нове будівництво деревообробного заводу у селі Городок Рівненської області. Як відомо, підприємство обіцяє забезпечити селян новими робочими місцями та значними інвестиціями. Однак самі ж мешканці сприйняли цю новину по-різному. До того ж, більшість схвильована майбутніми наслідками для довкілля. І вітер 300 метрів не дує. Трошки дуже все завуальовано і незрозуміло, так гарно сказано. Не можуть наші чиновники не знати, що ваше підприємство є шкідливо екологічним і що це навпаки погіршить екологічну ситуацію в даному регіоні. Якщо не знають або не хочуть знати, вказує або наступить некомпетентності або особистої зацікавленості. Нагадаємо, що нещодавно, аби почути думки громадськості, керівництво підприємства організувало громадські слухання в тому ж Городку. Однак на цьому обурені мешканці не зупинилися і продовжили протестувати під час чергової сесії Рівненської міської ради. Ми маємо сьогодні кілька підприємств навколо Рівного, і будівництво ще цього одного підприємства, воно нанесе не просто непоправиму шкоду, але й буде разом з тим травити нас з вами і наших дітей. До того ж, найбільше мешканці хвилюються за людське життя, адже цей завод в майбутньому буде розташований навпроти житлових будинків. Більше того, зміни в екології, як запевняють люди, відчують і рівняни. Там завод в Городку будується. Городок знаходиться в ямі. Наприклад, такі показники, як 677 тисяч тонн викидів двоокису вуглецю. Оцей професор таку ситуацію змоделював. Штиль, нема вітру. Двоокис в два рази важчий. Все це буде в ямі осідати в Городок. Вітер подув на ювілейне теж в ямі. До слова, наразі міські обранці пообіцяли це питання включити до постійної комісії Рівненської міської ради з питань екології. Діана Храбан, Андрій Криш, випуск новин.